Хмельничанин Віктор Данилевський – учасник АТО. На війну пішов добровольцем, залишивши на чималий термін і бізнес, і навіть сім'ю. Тепер, після повернення додому, намагається більше часу проводитися з дітьми, бо знову збирається на схід. Днями вибрався з малечі у торгівельний центр, що на Озерній. Однак прогулянка стала великим розочаруванням і для нього, і для дітей. Дитина одна і друга мені вказали на те, що тато, подивіться, москальські, ну, як на той час, але ну, я поправив дитину Російської Федерації стяг. Я запитався, що це за таке дійство цікаве відбувається, на що мені дівчина відповіла, що вони рішили увіковічити міста-побратими міста Хмельницького. Я дуже здивувався, що в такий час увіковічують міста-побратими агресора. Віктор зауважив, що, мабуть, нині така акція недоречна. Проте дівчина, котра оформлювала так звану «Алею дружби», була непохитна в своїх переконаннях, як і в тому, що робить добру справу. Ми показуємо своє добре ставлення до тих людей, які знаходяться в цих містах. Кажу, це можна зробити тоді, коли буде Україна вже без війни. Мене дуже вразило, вона сказала, що наші солдати там вбивають за гроші. Мене це дуже схвилювало, стурбувало. Тоді чоловік звернувся до адміністрації торгівельного центру, а його перенаправили до громадської організації «Хмельницький молодіжний центр розвитку». Мовляв, це їхня ініціатива. На цьому патріотично налаштований Віктор Данилевський не зупинився. Вирішив винести питання на громадську раду Майдану. Його підтримали. Голову громадської організації «Хмельницький молодіжний центр розвитку» Степана Кушніра запросили на засідання громадської ради. Там він теж виклав дуже цікаве бачення ситуації. Я вам подав пораду вас знати. Ви можете піти шляхом вандалізму, да? Піти там, вирвати цю там це дерево, там за табличку, там помочитися. Я наказав вам слово срада. Та під тиском громади російські прапори були зняті. Сам Степан Кушнір переконує, ніякої провокації не передбачалось. Коли у нас виникла ідея створити алею співдружності міст, об'єднати символічно в один рядок дерева, які будуть символізувати нашу дружбу з містами-побратимами, Хмельницькому їх 14, це 13 країн різних, то у нас вийшла дискусія, чи треба туди ставити там два міста, які з Росії. Тому що дружньою цю країну зараз не назвеш, але з іншої сторони і слів також з контексту не виймеш. Вирішили, щоб це не було там суб'єктивно і нашою думкою ці міста поставити, але почули, що такий фідбек, зворотній зв'язок в людей, що зараз недоречно. Чудово, якщо недоречно, ми одразу вже на наступний день це все зняли.